Добрый день, Александр Ильич, спасибо. Добрий ранок, шановні колеги. Добрий ранок. Доброго ранку. Доброго ранку. Доброго ранку. Доброго ранку. Доброго ранку. Олександр Андрійович. Доброго ранку. Да, Юрій. Доброго ранку. Олександр Андрійович, давайте проаналізуйте, будь ласка, хто в нас ще з наших співробітників, які кафедри надають допомогу. Ну, залишилися в Києві, безпосередньо знаходяться в лікувальних закладах. Ми їх теж долучили до наступних лекцій Анатолія Михайловича. Єсть. Дякую. Ну, але на сьогодні вже всі, в принципі, присутні, я бачу. Та й все, у нас же ж 9:15. Я думаю, що можемо розпочинати. Анатолій Михайлович, ми вдячні вам, будь ласка, слухаємо. Доброго дня, вельмишановний Юрій Леонідович. Доброго дня, вельмишановна громада. Дозвольте до вашої уваги представити інформацію щодо захисту населення та медичного персоналу при застосуванні зброї масового ураження хімічного походження. Хочу сказати, що зараз це питання надзвичайно стало актуальним. В той же час треба зазначити, що застосування зброї масового ураження по цивільним об'єктам мало дуже незначну кількість випадків, але пріоритет тут знов-таки є за Російську Федерацію, яка ще в 1921 році снарядами артилерійськими хімічними придушувала повстання в Тамбові. Зараз перед вами якраз слайд, де ми можемо побачити, яким же чином зброю масового ураження можуть доносити до місця застосування. Це на першому пункті ви бачите найстаріші системи артилерійські, які застосовувалися ще в Першу світову війну. Далі хімічні фугаси, ручні хімічні гранати. Це, скоріш всього, що враховуючи дію, це для камікадзе, авіаційні бомби, виливні авіаційні пристрої, які дуже широко використовувалися во В'єтнамі, і ракети, які можуть доставляти зброю масового ураження. На даний час випадків застосування саме ракет не зазначено. Якщо ми візьмемо саме бойову систему застосування зброї масового ураження для подавлення якихось осередків супротиву, то для цього використовують 6 груп засобів, які вам всім чудово відомі, тому я на них, з вашого дозволу, не буду детально зупинятися. Це група найширша, яка нещодавно використовувалася в Англії, це нервово-паралітичні дії, отруюючі речовини. Ми там побачили новичок та більш сучасні версії цього ж новичка. Шкірно-наривної дії.
Це у нас і прітльозі, які дуже часто використовували в Африці. Загальноотруюючі дії, це ми з історії знаємо, синільна кислота, хлорцан, але тут антидоти відпрацьовані дуже гарно, про що ми дещо пізніше будемо вести мову. Задушливі дії, фосген, дифосген, психохімічні дії, бізети різноманітні і подразнюючі дії, це те, що використовують підрозділи поліції, в тому числі, для того, щоб розганяти, так скажемо, ті, хто недовольний певною владою або певною соціально-політичною ситуацією. Які ж ми можемо з вами взяти ознаки злочинного використання хімічних речовин, які ми оцінюємо вже при проведенні медичної розвідки або при оцінці ситуації, яка у нас є. Саме ці ознаки рекомендує ОБСЄ в хімічному довіднику рятувальника, який називається «Хімічна безпека». Так от, вони акцентують увагу, що хімічні інциденти, вони характеризуються різкою появою ознак застосування хімічних речовин або зброї масового ураження хімічного походження і швидким настанням медичних симптомів серед населення. Якщо ми кажемо про оцінку території, то це в першу чергу звертають увагу на наявність тих артефактів, які раніше не були характерні для цього населеного пункту або взагалі місцевості. Це вже ви бачите на слайді наявність загиблих домашніх, свійських, тобто тварин або диких тварин. Ми з вами можемо звернути увагу на відсутність нормальної активності комах на тій чи іншій місцевості. Якщо поруч є величезні водойми, то зверху ми можемо побачити ті, хто є постійними мешканцями цієї водойми. Водні птахи, мертва риба. Це вже потрібно одразу насторожуватися, і хімічна розвідка тут далі буде проводитись обов'язково з застосуванням всіх штатних засобів захисту людини. Знову таки, ви чудово розумієте, що деякі у нас виветрюючі речовини мають характерні запахи, вони є на слайді, деякі не мають ніяких ознак. Але аномальні такі запахи, як мігдаль, свіжоскошене сіно або серед зими фруктовий або квітковий запах, це вже показує, що тут щось застосовувалось. На даний момент саме за рахунок таких от візуальних ознак практично неможливо визначити, які ж засоби були застосовані і в якій концентрації. Хочу сказати, що далі ми повинні вже обов'язково оцінити, які ж наслідки є у тих людей, які перебували під впливом цих хімічних речовин. Це у нас звичайні можуть бути ті нам відомі порушення здоров'я. Це нудота, дезорієнтація, затруднене дихання, паралічі, локалізоване потовиділення, конюктивит, те, що детальніше ми будемо бачити пізніше. І знов таки, ми з вами повинні вести мову про те, що ці всі смертельні випадки, всі ці локалізації, про які ми ввели вище, вони не рівномірні і вони залежать від формування хмари і зони ураження, відповідно, в залежності від метеорологічних умов і в залежності від характеристик зброї масового ураження. Метеорологічні умови, такі як, наприклад, температура повітря, будуть дуже сильно впливати на стійкість осередка і, відповідно, можливість його рухливості далі в той чи інший бік, в залежності від розі вітрів. Звичайно, нас буде цікавити вертикальна устойчивість приземних шарів повітря, які будуть впливати на зону розсіювання. І ми з вами повинні казати, що формується у нас початкова зона ізоляції, і потім, в залежності від розі вітрів, всі хімічні речовини, які надходять в навколишнє середовище, будуть розсіюватися в залежності від їх фізико-хімічних властивостей. У вас на слайді зараз інформація з того ж самого довідника хімічної розвідки, який створювався ОБСЄ саме для наших рятувальників. У них відпрацьовані системи реагування на відповідно випадки розгерметизації основних сильнодіючих отруйних речовин. І ми зараз перед вами бачимо, як у нас може формуватися початкова зона небезпеки при викиду в атмосферу аміаку безводного або хлору.
Всі об'єкти, де можуть бути такі викиди і відповідно надходження до атмосферного повітря, вони є на обліку, там є обмеження накопичення всіх хімічних речовин, і відповідно ми з вами бачимо, що зони, які можуть формуватися, вони можуть сягати від десятків метрів, в залежності від того, яка кількість була викинута в повітря, до кількох кілометрів. І знов таки, ми з вами повинні казати, в тих випадках, коли застосовується хімічна речовина невідомого походження вночі або вдень, система реагування враховує, що ми не можемо адекватно повністю оцінити формування осередку, і тоді, як ви бачите, ось, наприклад, по аміаку зона з 300 метрів може бути збільшена до 4,3 кілометра. Якщо ми з вами не можемо визначитись навіть приблизно, які це речовини невідомі, то фахівцям ДСНС рекомендується встановлювати початкову зону небезпеки до 300 метрів і потім формувати далі зону проведення аварійно-рятувальних робіт, зону глибини початкової небезпеки тощо. Ми з вами чудово розуміємо, що ДСНСники, вони мають свої бойовки, які забезпечені автономним киснем. Населення ж, відповідно до наших нормативних документів, воно може бути на виробництві або, в першу чергу, на виробництвах, які передбачають вплив шкідливих та небезпечних чинників, забезпечити відповідними протигазами. Якщо ми кажемо про виробництво, то там протигази, які мають селективні коробки саме для, фільтрувальні коробки саме для тих шкідливих речовин, які є на цьому виробництві. Якщо ми кажемо про військових, то це загальновійськові фільтруючі протигази, які цивільному населенню на даний момент можна вказати, що не є доступними. Ті залишки, які ми можемо зараз бачити у населення, це, так скажемо, залишки від ще радянського нашого спадку, але фільтруючі елементи, вони повинні оцінюватися і вони повинні замінятися в залежності від умов зберігання, часу зберігання тощо. Цивільному населенню у нас найбільш доступний зараз в Україні цивільний протигаз ГП-7 або його модифікації. Ви бачите, що він так само, як і загальновійськовий протигаз, може фільтрувати від отруючих бойових речовин і деяких у нас радіоактивних речовин, які представлені в атмосферному повітрі в вигляді парів, аерозолів тощо. Різні модифікації цього... Анатолій Михайлович, одну хвилиночку, дивіться. Нам зараз доступен тільки один вид протигазу. Вам, мабуть, його вже показував вчора Юрій Анатолійович. Іншого протигазу нам навряд чи буде доступен. Може, нам на ньому треба зупинитися? А не на всіх видах, яких в нас все рівно немає і не буде, ну, протягом оцього часу, який зараз нам надається. У нас, хочу сказати, що той протигаз має приблизно такі ж самі характеристики, як ГП-7. Тобто це найпоширеніший. І якраз характеристики щодо застосування його при різних концентраціях забруднюючих речовин у вас зараз на слайді. І хочу акцентувати увагу, що, наприклад, при впливі аміаку, то звичайний фільтруючий протигаз, він не є ефективним. Нам потрібно до нього ще мати гоптолітовий патрон ДПГ-3 або його аналоги, і лише тоді ми можемо казати про можливість ефективного захисту десь до години від цього чиннику. Тому ми з вами при тому тут зараз ведемо мову про населення, яке не виконує фізичну роботу. Якщо ми кажемо про активні дії, то час у нас зменшується в зв'язку з тим, що кількість кисня, яке ми споживаємо, тобто кількість повітря, яке проходить через фільтруючий елемент, значно збільшується. Так що найбільш ефективним засобом захисту населення є правильно облаштовані групові сховища, де є свої системи фільтровентиляції, які можуть працювати в трьох режимах в залежності від того, які ситуації у нас є за межами цього сховища. Знов-таки акцентую увагу, що
правильно Юрій Лінович акцентує на тому, що є різні варіанти протигазів, але загальновійськовий протигаз або його аналоги цивільні, вони ефективні від бойових отруюючих речовин. В тих випадках, коли у нас застосовується хімічна речовина для формування надзвичайної ситуації при проведенні різних масових заходах або при великому скупченні людей в сховищах тощо, тощо, ми з вами повинні казати про... Ми повинні з вами казати про планове проведення у нас евакуації, яка передбачає масову деконтамінацію. Акцентую увагу, що всі ті, хто там знаходяться в цьому осередку, вони нерівномірно можуть бути забруднені отруючими речовинами, і їх всіх цих постраждалих найкласичніше ділять на три групи. Але у нас обов'язково передбачається, я підкреслю, медичне сортування та евакуація потерпілих, у яких є ознаки впливу відповідно хімічних речовин, у медичні заклади. Тобто у нас формуються три групи. Це ті, які потребують негайної госпіталізації, як ви бачите. Далі у нас ті, які можуть самостійно пересуватися і можуть проводити деконтамінацію під керівництвом вже ДСНСників, і ті, які у нас не мають явних ознак забруднення та травм, вони накопичуються на майданчику, де ми маємо можливість послідовно кожного потім оцінити, провести медичне сортування і визначити, чи потребує ця людина надходження до закладу охорони здоров'я. Якщо ми кажемо про деконтамінацію, то у нас ведеться мова про первинну деконтамінацію, та яка відбувається у нас на майданчику, де трапився випадок застосування зброї масового ураження або хімічних речовин. І там передбачається, що первинна деконтамінація може бути поєднана з наданням домедичної допомоги та за можливості має бути виконана до відправлення потерпілих у лікувальні заклади. Хочу акцентувати увагу, що проведення деконтамінації – досить складний процес, бо він передбачає не лише поверхневе видалення у нас забруднюючих речовин, а і забезпечення постраждалих чистим одягом, що у нас в екстремальних ситуаціях не завжди може бути забезпечено, і ми повинні враховувати, що проведення деконтамінації обмежується погодними умовами, принаймні в зимовий час. Так як тут на слайді показано, що робиться коридор деконтамінації за рахунок подачі у нас чистої води без навіть миючих засобів, чистої води зверху через відповідні драбини з форсунками на всіх, хто рухається цим коридором деконтамінації. Якщо ми з вами будемо вести мову вже про деконтамінацію при надходженні пацієнта до лікувально-профілактичного закладу, то там робиться кілька деконтамінаційних палаток в залежності від потужності закладу і кількості постраждалих, і послідовність проведення цієї деконтамінації ми зараз з вами розглянемо. Взагалі використовується метод витирання, полоскання, змивання. Які ж у нас тут повинні бути початкові заходи, які ми повинні запустити при формуванні у нас дії закладу охорони здоров'я стосовно прийому постраждалих від впливу хімічних речовин. Ми з вами повинні вже зрозуміло, що створити майданчик для санітарної обробки, але ми з вами повинні відповідно відпрацювати перед цим, які у нас будуть алгоритми руху цих пацієнтів, як ми їх будемо ділити на які групи і де будемо надавати цю допомогу. При надходженні пацієнта до закладу охорони здоров'я ми повинні визначитися, чи був пацієнт уражений хімічними речовинами, чи ні. І відповідно, якщо він був вражений, то ми обов'язково повинні захистити той медичний персонал, який буде з ним подалі працювати. Якщо у нас виконана ця ситуація, що ми захистили, і ми бачимо, що цей пацієнт не потребує деконтамінації, це було проведено раніше, то він далі передається на огляд
лікарю, який визначає, чи є ознаки ураження хімічними речовинами. Якщо ні, то це стандартна схема лікування. Якщо це так, то або у нас є підозри, то відповідно у нас змінюється одяг пацієнта, і ми слідкуємо за подальшими проявами ознак розвитку хімічної інтоксикації. Бо деякі у нас засоби масового ураження або хімічні речовини, вони мають відтерміновану пролонговану дію, і нам потрібно мати можливість спостерігати за такими пацієнтами, тобто вони потребують медичного догляду. Якщо такий пацієнт, як ми бачимо, повертаємося, він потребує сортування, то ми тут проводимо деконтамінацію, заходи подальші з метою збереження життя, і вже в залежності від клінічної картини ми з вами дотримуємось протоколів лікування саме при токсичних хімічних речовинах. Як же ми формуємо захист себе та персоналу при роботі з пацієнтами, які були під дією бойових отруючих речовин та сильнодіючих отруючих речовин? Ми з вами повинні вести мову про те, що людина, яка проводить декомпенсацію, вона повинна бути повністю одягнена в хімічно стійкі захисні костюми, які забезпечують захист тих ділянок, які найбільш у нас є враженими для проникнення цих речовин саме до організму людини, який надає медичну допомогу. Акцентую увагу, що тут повинні бути нітрилові рукавички, ніяких латексних. Тут повинен бути хімічно стійкий одяг, який стійкий саме до водних розчинів. Ми з вами повинні казати про обов'язковий захист очей. До речі, перед вами лікар, який надавав медичну допомогу в Алеппо при застосуванні росіянами зброї масового ураження для місцевого населення. І ми бачимо, що тут передбачено, окрім респіратора, ще додатковий захист очей. Ми кажемо про респіратори, які повинні бути рідино стійкі, тобто вони повинні прикривати у нас повністю орган дихання. І ми з вами тут повинні казати, що звичайні медичні маски для цього не підходять. І зверху ми бачимо тут у цього медика одноразовий пластиковий фартух, який захищає. Ми чудово розуміємо, що системи реагування, які у нас є, не дозволяють нас повністю вдягнути в специфічні засоби, які у нас застосовуються або в військах, або в системи реагування ДСНС. Можна використовувати засоби, які ми пристосовуємо. Ось вони перед вами. Що ми можемо мати для того, щоб організувати діяльність нашого майданчика для деконтамінації? Але ми повинні з вами розуміти, що надходження речовин до організму медика, який надає допомогу, може бути або контактно, або інгаляційно. Якщо ми кажемо про контактні засоби і шляхи надходження, то ми повинні мати, ви бачите, рукавички нітрилові або бутилкоочукові, і знов-таки наголошую, не латексні. Латексні рукавички мають пористість, і вони не стійкі до хімічних агентів. Ми з вами кажемо, що в тих випадках, коли немає можливості носити хімічно стійкий одяг, необхідно часто міняти одноразовий одяг, але стійкий до рідин. Якщо ми ведемо мову про небезпеку інгаляційного надходження, то акцентую увагу, стандартні медичні хірургічні маски не забезпечують захист органів дихання та слизових оболонок від парів токсичних речовин. Нам потрібен респіратор з очищенням повітрям, який має фільтруючий елемент, який найчастіше наповнений активованим вугіллям. В тих випадках, коли можна забезпечити персонал автономним дихальним апаратом, це є найкраще. Єдине, що автономні дихальні апарати мають дуже-дуже обмежений час застосування. Найчастіше вони розраховані на роботу в залежності від кисневого балону від 15 хвилин до півгодини. Тобто, знов-таки, це є обмеження. Майданчик для проведення деконтамінації у нас поділяється, як ви бачите, на три
ділянки. Перше – це гаряча зона, тобто там, де накопичили ті, які пацієнти, які мають забруднені верхні ділянки шкіри або одяг. Далі ми маємо зону деконтамінації пацієнта і далі вже чисту зону, де ми потім перейдемо на транспортування вже в середину лікувально-профілактичного закладу наших постраждалих. Але при підготовці до екстреної деконтамінації ми з вами повинні чітко розуміти, що нас може полегшити нашу долю правильна організація цього процесу і формування потоків, де відокремлюються ті пацієнти, які потребують деконтамінації медичним персоналом, бо більшість пацієнтів таких може самостійно проводити деконтамінацію, лише для цього повинні бути інструкції та те майно, яке нам необхідно для цього, про що ми дещо будемо вести мову пізніше. Хочу сказати, що процес деконтамінації повинен контролюватися навченим персоналом. І цей персонал, ми вже казали, повинен має бути вдягнений в захисний одяг. Якщо ми ведемо мову про деконтамінацію, то починаємо знов-таки з голови до п'ят. Спочатку ми знімаємо верхній одяг, далі у нас, ми бачите, оброблюємо відкриті ділянки шкіри рук і вже з голови до п'ят проводимо обробку послідовно волосся та голова, потім обличчя, потім знов-таки ще раз руки і далі вже всі остальні ділянки тіла, які потенційно могли бути уражені. Якщо ми кажемо про алгоритм зняття одягу, то ліворуч перед вами представлено, що у нас одяг повинен або зрізатися, або зніматися так, щоб він не контактував з обличчям. Обличчя шкіри у нас найчутливіше до дії хімічних речовин, тому ми його повинні максимально захищати. І знову таки, нас тут чекає ще несподіванка. Відповідно до світових тенденцій, рекомендацій ВОЗ, ДСНС тощо, весь цей одяг, він вважається небезпечним і потребує утилізації вже як хімічні відходи. Тобто, знов таки, ми повинні передбачити можливість його накопичення і не розповсюдження. Деконтамінація у нас проводиться в 7 кроків. Перед вами крок перший за алгоритмом витирання, полоскання, змивання. Тобто прибирається будь-яка рідина на шкірі чистим абсорбуючим матеріалом, тобто або пов'язкою для ран, або відповідними прокладками, серветками тощо. Потрібно видаляти будь-які тверді речовини, які знаходяться на поверхні тіла. Далі у нас ведеться обробка вражених ділянок, це мильною водою. В тих випадках, якщо є рани, ми бачимо, що для цього використовується 0,9% фізичний розчин, який ми маємо завжди у нас в лікарні. Далі ми з вами таким чином видаляємо, розбавляємо гідрофільні хімічні речовини, тобто ті, які розбавляються, або у нас видаляються з поверхні механічно за рахунок дії мильного розчину ті тверді речовини, які там зберігаються. Знов-таки ми з вами тут бачимо алгоритми, де вказано, що спочатку обробляються у нас уже подальше обличчя, зона дихальних шляхів і далі опускаються до пальців ніг. Шкірні складки, які у нас є, нігті, вуха, волосся, потребують промиття 0,9% обвуковим розчином фізіологічним або чистою дистильованою водою, якої можна додати ще свічана гірчиця. Використовується максимально доступна велика кількість води, щоб ефективно видалити хімічне або у нас тверде забруднення. Обережно, нам не потрібно втирати це все. Ми його повинні легко видаляти або щіткою, мочалкою тощо, які необхідно регулярно міняти або при передачі по наступному пацієнту промивати в проточній чистій воді. Далі, обережно промиті у нас ділянки шкіри просушують місця одноразовими рушниками, тобто паперовими одноразовими рушниками, не тряпчаними. І далі ми вже повинні розглядати можливість
обробки ран, перев'язки тощо. Пацієнт, який не може самостійно рухатись, він перекладається на нові чисті носилки, які доставляються до у нас шлюзу чистої зони, а брудні носилки повертаються в палатку деконтамінації вже для тих, які будуть поступати подальше, але перед цим вони знов-таки обробляються деконтамінаційними розчинами. Далі ми, якщо закінчили процес деконтамінації, то повинні прослідкувати, щоб весь наш персонал, який працював, був знов-таки самостійно знезаражений, і тоді тільки він може залишати зону деконтамінації, перед цим змінивши одяг або додатковий одяг, який у нього є. Перед вами основне обладнання, яке у нас повинно бути під рукою при організації у нас зони деконтамінації тощо. Я думаю, тут немає нічого такого, щоб ми з вами не мали в лікувально-профілактичному закладі, тому зупинятись на цьому, дозвольте, я не буду. Якщо ми ведемо вже подалі стосовно надання медичної допомоги, то варто зазначити, що у нас тут застосовується алгоритм огляду пацієнта, який передбачає оцінку спочатку дихальних шляхів, потім оцінку самого дихання, далі кровообігу пульсу, далі ми оцінюємо свідомість або недієздатність, і вже подальший огляд проводиться з голови до ніг. При проведенні медичного сортування та первинної оцінки ми з вами повинні звертати увагу на стан центральної нервової системи, бо при дії нервово-політичних засобів, такого засобу, як агент-15-ціанідів, у нас передбачається можливість виникнення судомів, гіпертермії якраз центрального генезу. Далі, якщо ми оцінюємо у нас голову, то звертаємо увагу в першу чергу на зоровий аналізатор і у нас шкіру обличчя, а також ніс, вуха тощо. Що ми можемо там побачити? Звичайно, мідріаз може бути, звужені зіниці, розширені зіниці, тобто сухість шкіри в ротовій порожнині чітко визначається у нас подразнення у нас слизових оболонок ока тощо. На шкірі ми можемо спостерігати різноманітні пухирі і, відповідно, ціаноз. Якщо ведемо мову про дихальні шляхи, нам потрібно мати можливість оцінити, асфіксія є чи немає, чи є у нас виділення в бронхогеневої системі. Ми повинні передбачити, що тут може бути відстрочений набряк легенів при дії фосфорорганічних сполук та респіраторний дистрес. Шлунково-кишковий тракт теж не залишається у нас без уваги. Ті пацієнти, які мають вплив подразнюючих речовин загальнотоксичної дії, у них може бути нудота, діарея тощо. В окремих випадках при дії нервово-паралітичних засобів ми маємо вплив на сплетно-м'язову мускулатуру і спостерігаємо фастикуляцію. Перед вами загальний алгоритм. Як ми з вами проводимо оцінку пацієнта, який перед вами, і він перед цим зазнав дії хімічних речовин. Знову-таки, ви бачите, перше, дихає, так, оцінюємо частоту дихання. В класиці ми з вами повинні мати від 30 до 100 вдохів за хвилину. Після цього ми оцінюємо час капілярного наповнення, пульс тощо. І в залежності від цього ми будемо відповідно трактувати це у нас зелений, жовтий або червоний пацієнт і направляти свої дії відповідним чином. Якщо це зелений, він потребує тільки спостереження, і ми його відправляємо в палату, де забезпечуємо регулярний медичний огляд такого пацієнта. Якщо у нас він жовтий та червоний, ми зараз перейдемо саме до цих аспектів. Наступне, ми з вами бачимо, що пацієнт може відповідно не дихати, і ми таким чином повинні з'ясувати, він переходить до категорії чорний, тобто він вже агонуючий, або пацієнт, який пішов в життя, або це у нас ще пацієнт, який може бути реанімований. Спроба реанімації в таких випадках, звичайно,
проводиться з раннім використанням антидотів. І для протезування дихальних функцій ми тут використовуємо дихальні апарати. Найчастіше під рукою у нас є мішок амбу. Ну і при необхідності можемо знов-таки використовувати штучне дихання методом рот в рот. Якщо у нас пацієнт ходить, то ми далі можемо продовжувати прийом і вивчати, чи є ознаки інтоксикації. Ознаки інтоксикації у нас передбачають, що ми повинні звертати увагу на дихальну систему. Це кількість вдохів-видихів за хвилину. І нас насторожує їх кількість менше 10 і більше за 30. Пульс, ми кажемо, за 2 секунди це понад 40 ударів. Рахується понад 40 ударів за хвилину, а менше 40 ударів за хвилину, або понад 120 ударів за хвилину. І час капілярного наповнення. Відповідно, ми по ознакам інтоксикації будемо приймати рішення про тактику надання медичної допомоги. Зараз кілька слів саме про найчастіші протоколи надання медичної допомоги при застосуванні хімічної зброї, виходячи з досвіду Алепо, який нам доповідав лікар Абдулла при одній із зустрічей на тих заходах, де я приймав участь. Якщо ми кажемо про нервопаралітичні речовини, це у нас такі відомі препарати Зарин, Заман, Вігази, Табун, то перед вами величезний спектр у нас тих симптомів, синдромів, які можуть тут бути. Знов-таки акцентуємо увагу, що це найчастіше форорганічні сполуки і відповідна дія. І ми з вами тут обов'язково повинні звернути увагу на холінергічний токсидром. Тобто це та сукупність у нас симптомів, які спричинені впливом мускарінових, нікотинових або інших рецепторів з надмірною кількістю ацетилхоліну і зовнішніх субстанцій. До речі, такі симптомокомплекси зустрічаються не лише при застосуванні зброї масового ураження, а при отрутах фосфорганічними пестицидами, карбаматами, тобто сполуками, які теж мають пестицидну дію, і досить широко є в нашому, як ми звикли казати, народному господарстві. Якщо ми ведемо мову про шкірно-нервні речовини, то ви перед собою бачите прояви впливу люїзіту або гірчичних газів, і ми тут маємо величезний теж симптомокомплекс, який перед вами на екрані. Які ж у нас тут можуть бути відповідно впливи, якщо ми і лікування. Якщо ми з вами кажемо про блістерні агенти, люїзіт, серчаний газ, то що ми з вами повинні під рукою мати тіосульфат натрію, атропін і так далі. Тіосульфат натрію вводиться в перші хвилини, і він тоді має найбільшу ефективність. При впливі ціаніду ми маємо знов-таки класичний симптомокомплекс, який у нас супроводжується затугою, асфіксією, мідріазами, тахікардією, нудотою, і є характерним зміна кольору шкіри. Вона набуває вишньового такого рожевого кольору. При дії фосгену ми маємо почервоніння слизових зорового аналізатору, нудота, блювота, стиснення в грудах, задишка, хрипи. І ми тут повинні казати, що відстрочені ознаки серцево-легеневої недостатності можуть формуватися до 72 годин. Хлор. Те, що у нас використовується як і бойові отруюючі речовини, і хлор у нас є у кожного дома, і найбільш небезпечне, що хлор є в достатньо великих кількостях на кожній станції водопідготовки, і ми з вами повинні розуміти, що при правильному застосуванні у нас хлора при водопідготовці, він зберігається в приміщеннях, навколо яких встановлюються санітарно-захисні зони, і за час руху хмари по санітарно-захисній зоні концентрація цієї речовини найчастіше вже значно нижча, ніж та діюча, яка може викликати ці ознаки, які перед нами. Санітарно-захисна зона у нас на виробництві хлору в Україні сягає аж до 5 кілометрів, але там стратегічні запаси хлору, більш ніде таких немає, і санітарно-захисні зони найчастіше обмежуються до 1 кілометру. Таким чином, тут ми з вами повинні казати, що небезпека впливу для населення
аміаку, хлору, вона формується переважним чином під час перевезення. Правила перевезення забороняють транспортувати такі засоби через селитівну зону і, відповідно, вони супроводжуються найчастіше ще екіпажем у нас рятувальників, які ставлять водяні завіси при незначних навіть аваріях. Хочу сказати, що таких аварій в країні достатня кількість, і навіть в Броварах, де я мешкаю, у нас на окраїні міста був вилив цистерни аміаком, постраждалих не було. Зона первинного реагування була сформована в лише 100 метрів, і таким чином у нас там був лише зупинений рух транспорту, який був організований по паралельним вулицям через інші ділянки, які межують з околицею міста. Тобто це відбувалося на окружній нашого міста. Зараз кілька слів стосовно основних антидотів і відповідних схем їх застосування. Перед вами наведено застосування антидотів при впливі нервопаралітичних газів. Це у нас абідоксим або паралідоксим, які широко використовуються в лікувально-профілактичних закладах, там, де є у нас відділення токсикології і та відповідна реаніматологія, яка забезпечує підтримку токсикологічних відділень. Це у нас в усіх обласних центрах, це у нас є в Київському Ахмадиті, це у нас є в нашій київській лікарні швидкої медичної допомоги. Ми кажемо, що одним із ще обов'язкових медичних препаратів, які застосовуються при впливі нервопаралітичних газів, це використання в якості антидоту атропін. Наше Міністерство охорони здоров'я провело оцінку запасів атропіну в нашій країні. Вона виявилася не зовсім такою, як вони очікували. Зараз наш потужний фармкомбінат «Дарниця» інтенсивно формує необхідний запас стратегічний для Міністерства охорони здоров'я. Таким чином, вже це робиться понад 2 тижні. Я сподіваюся, що кількість атропіна в лікувально-профілактичних закладах, а також в системі збереження фармпрепаратів у нас значно вже збільшила. Тобто тут ситуація в тому з атропіном, що в залежності від клінічних ознак тяжкості враження його може використовуватись до 600 міліграмів за весь період лікування. А цей період лікування сягає від 2 днів до інколи тижня, може навіть і більше. І атропін застосовується максимально довго до появи ознак переатропінізації. Про що у вас є на слайді? Також у нас використовуються такі антидоти, як фізостигмін, налоксон в тих концентраціях, які ви бачите. Біазидипам для дорослих можна використовуватися і дітей. У нас для препаратів, які мають шкірно-ревну дію, люїзід, використовується дімовал. В дозировках, як ви бачите, для дорослих це 250 мг в перший день. І далі ми вводимо кожних 3-4 години. І в наступні дні ми вводимо уже внутрішньо кожних 8-12 годин тощо. Найбільш складна ситуація з впливом фосгену, бо у нас тут відтерміновані прояви можуть бути, і ми повинні всіх пацієнтів, які надходять в лікувально-профілактичний заклад, і там є ймовірність, що впливу був фосген або інші фосорганічні сполуки, повинні поділитися на 4 групи. Притом, четверта, як ви бачите, остання група, де тільки подразнення, вона взагалі не потребує медичної допомоги. Також у нас не потребують медичної допомоги, звичайно, ті, які загинули, а от ті, що відновлюються, їм медична допомога надається в залежності від можливості лікувально-профілактичного закладу або системи охорони здоров'я. Тобто вони, якщо можуть самостійно дихати, навіть якщо без свідомості, звичайно, краще дати їм антидот та кисень, але у них вітальні функції будуть все рівно відновлятися, але час відновлення, звичайно, збільшується. А от постраждалі, які мають гострі симптоми, вони швидко перейдуть до тих, які загинуть, якщо їм не дати чистий кисень,
тобто ну, кисень медичний, я маю на увазі, розбавлений, і відповідні антидоти. Антидоти у нас тут, знов-таки, тіосульфат натрій, який ми згадали, але краще надавати амілнітрат, який у нас може бути внесений навіть одразу при наданий пацієнту, одразу після виносу з осередку. Амілнітрит застосовується дуже легко. Це ампула, яка ламається. Притом ампула може бути вже з тканини оболонкою. На цю тканину оболонку або носову хустиночку, вату, марлю наноситься цей препарат, і ми повинні забезпечити дихання приблизно не менше 15 секунд. При необхідності препарат може вноситись в амбушку, і ви тоді можете ефективно, або в іншу дихальну систему, ви можете ефективно забезпечити надходження до організму людини. Перед вами є дозування в залежності від стану пацієнта і від того, це дорослий, чи відповідно ми надаємо допомогу дитині. Тіосульфат натрію у нас універсальний препарат, який застосовується як антидот і при впливі синильної кислоти та її отруєння. Ми повинні казати, що при впливі інших важких металів він застосовується тощо. І препарат, як ви бачите, вводять у нас в дозі 15 мг, у нас внутрішню вену, перед цим розбавивши його фізіологічним розчином. Також можете ви використовувати нітрат натрію, гідроксокалабеламін, фізостігмін тощо. І ці препарати відомі нашим анестезіологам, схеми лікування також відомі, тому дозвольте на цьому детально не зупинятися. Дякую вам за увагу і при необхідності готовий в силу моїх можливостей дати відповіді на ваше питання. І ще раз перепрошую, що трошки не вклався в деклан, Юрій Леонідович. Дякую, Анатолій Михайлович. Дякую за позитивну картинку в кінці. Це нас надихає на те, що ми не втратимо оптимізм, навіть якщо прийдеться застосувати ці спеціальні засоби. Я сподіваюся, нам вистачить сили. Шановні колеги, якщо є якісь питання, я прошу, мабуть, їх письмово надати. Ми можемо розібрати, другий раз зібратися. Я прошу Романа Станіславовича забезпечити у групі ректорат розмістити цю лекцію, якщо Анатолій Михайлович не проти, тому що нам треба ректоратом зараз займатися. Ще раз подяка. Анатолій Михайлович, і вам ще будуть там дзвонити, можливо, з тероборони. Вони хочуть наші манекени. Манекени без вас нікуди не їздять. Ви ж самі чудово знаєте. Дай, Леонідович, у нас проблема, що в Академії діпслужби, так скажемо, зависло наше обладнання, вони зараз закриті, доступу немає. Тому ви ж пам'ятаєте, ми середу провели, четвер у нас вже почалась в країні війна. Ну, так сталося. Ні, ну я маю на увазі, ну все рівно багато хто хоче якийсь манекен, бо вони всі пішли в тероборону. Ми, окей, ну якщо все це надається тільки разом з вами і з території університету, як і раніше. Дякую. Так, шановні так. Колеги, радий був усіх бачити. Давайте перепідключимося на ректорат, зараз завершимо це. І на ректораті підключимося, обговоримо питання студентів. Дякую. Дякую, щиро дякую. Всього найкращого. Перемоги нам дякую. Всім. Дякуємо.